Вітаю вас, шановні друзі, на телеканалі «Київ». Ми розпочинаємо нашу передачу «Київ Лайв». Для вас і задоволення працює ведучий Сергій Дойко. Я принагідно нагадаю, що це прямий ефір. І знову ж таки, принагідно нагадую телефон нашого прямого ефіру 223-0971. Раптом, якщо ви будете телефонувати з інших міст України, то код Києва 044. Ми тут абсолютно відкриті. Теми, які ми запланували обговорити, вони дуже важливі. Вони стосуються і, ну я давайте так скажу відверто, і внутрішньої, і зовнішньої політики. Будемо говорити про шляхи реінтеграції Донбасу, будемо аналізувати, чому, власне, люди, які приїздять сюди, да, потім ну, не знаходять себе і повертаються туди. А хтось так не повертається, можливо, туди. Їде далі, там, до Російської Федерації. А хтось тут себе не знаходить, їде до країн Європейського Союзу. Знову ж таки, пам'ятаєте, да, як президент чинний заявляв, що треба все зробити для того, щоб людей повертати, да, до України. От як це робити? Що робити з внутрішньополітичною ситуацією, соціально-економічною ситуацією? Корупція роз'їдає, да, наше суспільство. Як не виходити з цієї проблеми? Ну і щось про Крим останнім часом, щось мало чути. Теж давайте поміркуємо з нашими гостями, шановними гостями, людьми в матеріалі, яких я буквально за кілька секунд представлю. В когось взагалі от є план, да, як, власне, ну, дієво, да, я б сказав би, реально, да, повертати Донбас, повертати Крим, не на словах, як кажуть, да, а етапами, да, стратегія є якась, реально, як це робити. Отже, всі ці теми ми будемо сьогодні обговорювати. Сергій Тамарін, керівник Київського осередку Національного корпусу. Пане Сергію, доброго вечора. Вітаю вас. І Андрій Кріпак, волонтер, громадський активіст і політичний діяч. Він ще є і головою сільської ради. Тож тема децентралізації, взагалі реформ знизу, да? Це теж буде тема нашої розмови. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, телефонуйте. Пане Андрію, доброго вечора. Доброго вечора. Є нашими гостями. Отже, 223-0971, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Пане Сергію, як ви вважаєте, яку взагалі оцінку поставить суспільство першим 100 дням президентства Володимира Зеленського? Яку б ви оцінку поставили вже зараз? Прошу, будь ласка. Дякую. Ну, відверто, саме зараз важко говорити про якусь оцінку, але можна говорити вже про якісь тенденції, які, на жаль, свідчать не на користь нового президента, тому що настільки дати вільний хід усім реваншистським настроям, опозиційним силам і тому інше, як на мене, ну, це дуже такі перші програшні кроки, які характеризують виключно слабкість та ще не дуже таку сформовану стержень, так би мовити, у нової влади. Може, ще просто мало часу, як от ви думаєте? Так, тому я кажу, що ну, поки висновки, важко, так? Висновки робити важко, і тому що пройшло мало часу. Так. Але якісь ці кроки ну, не вселяють впевненості у краще майбутнє, ніж було. Так, ваша позиція зрозуміла, пане Андрію. Прошу, будь ласка. Я думаю, що поки що нема з ким президенту йти в команді, тому що йому потрібна зараз підтримка. І, по суті, дійсно погоджуюсь з паном Сергієм, що нема про що говорити, тому що, ну, по-перше, ми не розуміємо, яка програма. Так, да, так. Про, от, які конкретні кроки, і нема таких рішучих кроків, тому що дійсно багато зараз і балотується старої команди, минулої злочинної влади, яку, я думаю, що не варто було б допустити, але це буде питання до виборців. Як ви вважаєте, 100 днів – це ну, достатньо для того, щоб зробити якийсь висновок, якусь от ту оцінку поставити? Ну, чомусь називають 100 днів, да? Таке враження, що, мовляв, це якийсь такий от, знаєте, етап, там, час, що якраз тут треба і можна якийсь висновок зробити. Прошу. Думаю, що повинні бути такі гучні кроки, але, як на мене, це дуже малий термін, щоб мати якісь результати. Єдине, що можна, це окреслити наміри і чіткий план, як ці наміри досягати. Пане Сергію, якщо говорити про реформи, ну, давайте візьмемо і попередні періоди, в нас ж життя ж то не закінчується, правда, воно ж триває. От яку б реформу ви б назвали, на вашу думку, да, найбільш успішною? Хтось говорить про те, що реформа децентралізації, хтось – це країни Європейського Союзу. Принаймні, вони визначають, що в нас ця реформа найбільш успішна, бо вона ніби найбільш відчутна. Інші реформи, ну, тут є проблеми, звичайно, і медична, і пенсійна, і антикорупційна боротьба. Ви погоджуєтесь, що децентралізація себе більш-менш якось, ну, виявила так, щоб сказати, да, це щось, прошу. Зрозумів. Я вибачаюсь, я як колишній військовий, я
три тижні знаходжусь в Києві і три тижні займаюсь політичною діяльністю. Але останні 5 років я себе присвятив суто військовій справі, тому мені насправді легше судити та оцінювати кроки реформи в галузі Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ, тому інше. Тому я, вибачте... Не питання, але якщо цю реформу називають найбільш успішну, то оцю реформу, про яку ви сказали, не найбільш успішну. Значить, вона була, ця реформа, чи її не було? І чому тоді, вибачте на слові, на Сході, в тому числі і військові, проголосували то за пана Зеленського, правда? Не за пана Порошенка в другому турі. То як ви це поясните, прошу? Ну, тому що? Якщо про там реформи щодо децентралізації, мені важко сказати, нічого, то те, що мені легше сказати, ті реформи ще для мене менш відчутні були, ніж та сама децентралізація. Тому що я бачив Збройні сили, я бачив там старих працівників в поліції, в нової вже, і мав не найкращий, але місцями він був добрий, результативний, але не найкращий там досвід взаємодії. І тому можу сказати, що до справді виважених реформ та якихось дій, ну, дуже багато часу повинно пройти. Та набагато більше повинно відбутись більш радикальних змін, щоб ці реформи справді набули силу. Тому що на уровні там міністерства є люди, які, я бачу, можуть, хочуть працювати, які дають нормальні завдання, вказівки, тому інше. Але я бачу, як пережитки старої системи, які залишились різними шляхами, там, шляхами перебування на Сході тимчасовому, фіктивному, я б навіть сказав, пройшли якусь ілюстрацію, пропетляли, вибачте, будь ласка. І я бачу, як ці всі накази та всі такі добрі наміри з міністерства, спускаючись низ по цій вертикалі, просто приймають найбільш неочікуваніших форм. Прекрасно, пан Андрій. Так от ми повертаємося до суті питання. Якщо якісь ініціативи або реформи спускаються вниз по вертикалі, як вони на місцях сприймаються? Як вони людьми, як вони громадою сприймаються? Чи не варто було б оці всі реформи, в тому числі, якось трошки знизу, да? Саме для того, щоб вони піднімалися, а не спускалися. Прошу. Саме так. Повинні реформи йти знизу. Потрібно все-таки політикам і чиновникам прислухатися до громади, до людей, для цього, для того, щоб все-таки покращувати життя тих людей, які там на місцях. Щодо реформи децентралізації, погоджуюсь з вами. Я вважаю, що вона на сьогоднішній день одна з найуспішніших. І ми сьогодні бачимо дійсно, що громади отримують не тільки кошти на місця, громади отримують повноваження, громади отримують і відповідальність ту ж, яка приходить разом з коштами. І ми бачимо, як ті об'єднані територіальні громади сьогодні розвиваються. В них є кошти на утримання своїх інфраструктурних об'єктів і на будівництво соціальних об'єктів. Часто до військових взагалі керівники, очільники, там, начальник Генерального штабу, там, міністр оборони, от ви часто їх бачили? Скільки ви часу там пробули? В епіцентрі, так би мовити, цього-цього. Прошу. Взагалі, у 14-15 році не часто, але навіть це не часто було набагато більше, ніж взагалі це було, мабуть, колись раніше. Тому що на майже передових, на нульових там позиціях, де йшли якісь бої, я дійсно бачив представників Верховної Ради, там, міністерства, і вони це робили, так би мовити, не те, щоб для картинки, а дійсно, щоб особисто пересвідчитись, як все проходить, як ви зрозуміли, для картинки чи особисто? А тому що не було преси рядом ніякої. Тобто, зрозуміло. Так. Не було. Це особисто, ну, я можу сказати, там, Авакова бачив на цих позиціях, це був 14-й рік, там, Турчинова, десь от близько також. І, ну, було видно, що люди дійсно цікавляться. Ну, мені, як з моєї позиції, так здавалося. Після цього, ну, відвідують там позиції місцеві керівники місцевого управління внутрішніх справ, тобто обласні, вони своїх бійців теж іноді там перевіряють на місцях. Але, ну, це не дуже, насправді, це не найнеобхідне, що від них потребується. Від них потребується забезпечити нормальне там існування, забезпечення і тому інше. Їхня там присутність, вона найменш цікава там бійцям, які... І потрібна навіть. І потрібна. Зрозуміло. Це більше складнощів придає. Дивіться, от було опитування, проводили, значить, Фонд демократичної ініціативи та соціологічна служба Центру Разумкова. Не реклама Центру Разумкова. Це так, я просто... Це центр такий є, Разумков. І, значить, люди, українці, визначили, що антикорупційна боротьба, бачите, на першому місці. Далі вже йдуть охорона здоров'я, пенсійна реформа, соціальний захист. Тобто оця трійка – це, ну, ключові моменти. Оце взагалі ключові моменти, бо коли ми хворі, пан Андрій, ну, самі розумієте, да, коли в нас соціальний захист ніякий, то про що можна говорити? Антикорупційна боротьба.
що би ви, от як би ви, якби у вас були би важелі, да? Більші важелі, ніж, наприклад, зараз, як би ви з корупцією боролися, прошу? Що б ви робили? Відповідальність? Саджати? Відповідальність однозначно. Так. Я думаю, що потрібно почати з самого низу, те, що ми говорили в попередньому питанні. Зачіпимо питання виборів. І корупція – це ж дві сторони завжди присутні. Да? Одна сторона, яка дає хабаря, інша, яка отримує і так далі. Тут питання, коли люди йдуть на вибори і голосують за кошти, за гречку, там, ще за якісь блага, це не корупція. Я думаю, що потрібно з цього починати. Да? Потрібно бути свідомим громадянином, йти голосувати за ту людину, яка... ти її довіряєш, і яка дійсно буде турбуватися про своїх виборців. Тому з цього потрібно починати. На жаль, сьогодні до влади йдуть люди бізнесу. Я вважаю все-таки, що коли йде бізнес до влади, то ми розуміємо, кого ці представники будуть відстоювати. Чи вони будуть за громадян переживати, чи вони все-таки будуть за свої фінансові інтереси. Я вважаю все-таки за останнє. Тому... Зрозуміло, пан Андрію, пан Сергію. В армії як з корупцією? Міг би сказати добре чи погано, я не розумію, але її там вистачає. Або, я просто знаю відповідь на запитання десь відсотків на 99, тому я навіть думаю, як же його поставити так, щоб це виглядало запитанням, розумієте? Зрозумію. Щоб не дати зразу відповідь. Само поняття корупції, воно дуже всеохоплююче. Боротьба з корупцією, вона в себе включає і реформу там, судів, органів внутрішніх справ, збройних дивіться, сил. Що таке корупція за Вікіпедією? Да? Це отримання власного якогось зиску, використовуючи ті чи інші службові там, повноваження, посади, там, все, що завгодно. Так, звісно. Неправомірна вигода. Метою власного збагачення. Так. Збагачуються ті, хто може збагачуватися в армії? Звісно. Звісно. І відсутність важелів, які б дійсно притягували їх до відповідальності, чи, там, чи вони дійсно розуміли, що вони сядуть і будуть сидіти, тому що є певна межа, так, Рубікон, який вони, якщо переходять, вже там більше 200 мільйонів вкрав, то він розуміє, що там максимум залог буде 50 мільйонів. Так, так. У мене є один знайомий, в нього більше. То він говорить, що якщо в людини більше, ніж 200 мільйонів, він вже сам собі не належить. Тобто це людина не належить сама собі. Бо це вже ціла схема, розумієте? І це, в принципі, в цьому щось є. Правда, пане Сергію? Є. Але якщо ми говоримо про відповідальність, людина може набагато легше уникнути цієї відповідальності за значно менші кошти, які він вже заробив неправомірним, так би мовити, шляхом. Тому... Саме відсутність у державі справжніх важелів, спроможних притягати людину до відповідальності, тобто, ну, зараз є велике в мене сподівання там, на ДБР, на новий орган. В 15-му році я дуже вірив в нову патрульну поліцію. Дуже вірив. Я колишній поліцейський, я ще в міліції, старою слідчим працював, там, в 12-му році звільнився, це окрема тема. Але коли створювали патрульну поліцію, я був на фронті. Я її відверто підтримував, тому що для мене була це дійсна надія, що я буду розуміти, що там мати, там, чи дружина, чи сестра може в безпеці ходити по вулиці, і є дійсно принципові. Можете мені сказати тільки відверто, да, шановні, пане Андрію, пане Сергію, от яким медом в політиці намазано? Ви прекрасно знаєте місцеве самоврядування, ви дисертацію відповідно пишете, ви маєте три вищі освіти, ви про себе вже сказали, воювали, слів немає. І всі в політику, да? Три тижні в цьому не справа. Ви в одному з інтерв'ю вже чітко сказали, що все обрали для себе політичну складову. Ви так само в численних інтерв'ю зазначали, що обрали для себе політичну складову. От чому політики? Я думаю, що всі мене підтримують. Після 14 року, після Революції Гідності, люди повірили, дали велику довіру і президенту, і парламенту, і сподівалися, що будуть дійсно зміни, що дасть поштовх для розвитку нашої держави. А ми ж на місцях, ну, я безпосередньо як сільський голова, ми дійсно кожен день чуємо людей, які скаржаться і на ту ж пенсію, і на недостойну заробітну плату, і на ті проблеми, які існують, які вони не можуть вирішувати. На жаль, повторюсь, мабуть, але не чують зверху голос людей. Тому... це моє рішення таке зважене, і воно підтримане моїми ж колегами. Тому що я... Зрозуміло, зрозуміло. Дякую. Ви, зараз ми включимо експерта, там просто мені колеги підказують, що якраз експерт у нас зараз включиться, він з Луганської області, трошки зачепимо, звичайна річ, тему і анонсовану мною
реінтеграція Донбасу, як повертати людей, що робити, щоб вони вірили в те, що ну, тут якось орієнтири якісь є абсолютно, так би мовити, позитивні. Політика. Політика. Чому політика? Дуже проста для мене формула привела мене до політики, тому що воюючи з 2014 року там, в кросівках, спортивних штанях добровольцем та будучи вже командиром там, поліцейського спецназу, великого підрозділу, я зрозумів одну просту річ, що до певного рівня ми на місцях можемо своїм прикладом виражати свої власні переконання, які мене привели на війну. Mm-hmm. Це, ну, я вважаю себе українським націоналістом, я поставив інтереси держави набагато вище своїх. Але після певного рівня вже немає важливості впливати там на керівників своїх, на вищих посадовців, і вступає в силу дійсно, от як Андрій сказав, інституалізація громадянського суспільства, коли, як на прикладі Європи, там non-government organization, громадські об'єднання мають рівнозначний вплив на законодавчу гілку влади, мають можливість впливати. Тобто в рамках навіть тої ж децентралізації я бачу і розумію вже, що навіть громадське об'єднання може набагато більше вплинути та шляхом впливу на владу домагатись більших результатів, там, ніж це зроблять просто лінійні працівники, які обмежені там уставом та ще якимось формами існування. Тобто воно одне від одного повинно бути не невідривне, да, невід'ємне. Зараз ми поспілкуємося з Євгеном Мироненком. Він є керівником бюро аналітики ТЕКТУ. Ми перебуває якраз на сході, Луганська область. Пане Євгене, доброго дня, як ви мене чуєте? Я вас бачу, ви мене... Я вас не бачу, але я вас чую. Добрий день. Прекрасно. Найголовніше, ми вас бачимо, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, от ви там на місцях, ви спілкуєтесь так само з людьми, наші гості в студії так само щодня спілкуються з людьми, бо в них просто така діяльність і громадська, і політична. Скажіть, як аналітик, знову ж таки, як політичний експерт, чи є в когось якийсь конкретний план, як повертати Донбас? Що люди там взагалі думають про ситуацію у владі, да, в центральній, про президента, якщо хочете? Що, які покладають надії на вибори парламентські, які ось-ось, як кажуть, на носі? Отакий до вас комплекс запитань. Прошу, будь ласка. Ну, давайте по порядку розпочнемо. З приводу вашого запитання, що люди тут очікують? Ну, люди в більшості очікують мир. Завжди тут кажуть про мир безпосередньо на нашій території, яка контролюється. Але це в більшості випадків люди кажуть на тих територіях, де війна їх, скажімо так, обійшла. Да? Це, скажімо так, північ Луганської області, ну, і майже вся територія Луганської області. Що тут цікаво, що люди ті, які безпосередньо проживають на лінії зіткнення, да, там от, Бахмутка, да, там Муратова, от, то в більшості випадків людей цікавить взагалі соціально-економічний стан взагалі території. І щодо соціально-економічного стану території, ми знаємо, що 30 червня там відбулася певні домовленості щодо розведення військ на лінії зіткнення по станиці Луганській. І було анонсовано приїзд урядової комісії щодо вивчення соціально-економічного стану. Тобто понадобилось декілька років, щоб, скажімо так, достукатись, щоб урядова комісія все ж таки приїхала і подивилася, в якому стані зараз знаходиться Луганська область. А Луганська область знаходиться в надзвичайно критичному стані. Ми не кажемо про окуповані території, а ми кажемо, звісно, про ту територію, яка контролюється урядом України. Так, я можу сказати, що якщо Донецька область, вона, ну, відсотків на 100 вона інтегрована, да, в українські реалії, то якщо ти заїжджаєш з Донецької області в Луганську область, скажімо так, на КПВВ, на КП, не на КП, а на блокпосту в місті Креміна, да, то, знаєте, наче заїжджаєш в якусь в іншу реальність, тому що безпосередньо сама територія, вона в такому стані дуже, дуже критичному. Це і дороги, це і інфраструктура, це і залізничне сполучення і так далі. Скажімо так. Так от, цю комісію дочекалися нарешті. Вона вчора прибула на станицю Луганську, на КПВВ, і вони там працювали. Два дні працювали. Так. Цікаво, я можу сказати, хто був з урядової комісії там, якщо це цікаво. Можете сказати.
можна сказати. Да? Так я можу зазначити, що був заступник державного секретаря Кабінету міністрів Геннадій Пліс, державний секретар Міністерства інфраструктури України Андрій Галущак, заступник міністра фінансів Юрій Джибір, виконуючий обов'язки державного секретаря Мінрегіонбуду Ігор Корховий, державний експерт експертної групи Мінтоту Денис Рибальченко, заступник міністра економрозвитку і торгівлі Михайло Тітарчук, також був заступник міністра МВС Троян, заступник міністра з Міністерства тимчасово окупованих територій Георгій Тука, якому така область близька, бо він тут певний час був губернатором Луганської області. Так, пане Євгене, я трьох там знаю добре, а одного знаю прекрасно особисто. Ну, першого, якого ви сказали, також пан Пліс свого часу був першим заступником голови КМДА. Я його знаю особисто і непогано. Людина в матеріалі. Ви скажіть найголовніше. От вони приїхали, подивилися, вивчили матеріал. Вивчили матеріал. Який результат? Значить, по результату, можу так сказати. Ну, знаєте, начебто вони приїхали, нічого не знали, в якому стані знаходиться область. Хоча про це говорили, я знаю, що і депутати з Луганщини говорили про це неодноразово, я знаю, і депутат Курило постійно виступав на Кабміні, просив приїхати перевірку по дорогам зробити. І нарешті це все народилося. Але вони приїхали, і вони були шоковані взагалі станом області. І дуже серйозно Тука висказувався в адресу нині діючої обласної державної адміністрації, що начебто мало чого робиться. Ну, якщо, наприклад, по дорогам, скажімо так, просять служба автомобільних доріг Луганської області, просить виділити 3 мільйона гривень на ремонт доріг. Да? Але коли представники комісії урядової кажуть, що ну окей, ми готові спонсорувати, а скільки у вас проєктів готово, то вони дали відповідь, що 35% тільки готовність самих проєктів. Зрозуміло, вони, так. Ключове рішення, що було прийнято, ми знаємо, що була прийнята ще раніше, була постанова Кабінету міністрів, була прийнята ще 2018 року, але в 2019 році вона вже набула чинності, і яка каже про 50% додаткових нарахувань для працівників бюджетної сфери на лінії зіткнення. Так? Але всі добре про це говорять, але насправді в бюджеті України цих коштів немає. І от вони зараз ламають голову, як реалізувати те, що вони прийняли. Зрозуміло, пане Євгене, дуже багато я таких, знаєте, моментів, де підкреслив з ваших слів. Дякую вам щиро, успіху. Приїдете до нас в студію, приїдете і ще детально все це обговоримо. Євген Мироненко, керівник бюро аналітики Tectum, політолог, був з нами зараз на зв'язку. Пане Андрій, а вас от не шокує, да? Скільки ми вже років говоримо про цю ситуацію? Я розумію, тут військовий більше експерт, військова людина, можливо, ще якісь деталі. А я про те, що приїхали і були шоковані. Да? От ви би, да, як голова села, вийшли би, по якійсь би вулиці пройшли і були б шоковані. Тут, коли не бачили ви, да, яка людина, у вас там вулиця, коли... а ви не бачили, що там у вас там відбувалося. Тобто, не таке враження, що вони приїхали і були шоковані, ніби от не бачили і не знали, що там відбувається або не відбувається. Прошу ваш коментар. Я не був особисто на сході, хоча багато допомагали нашим хлопцям, але я думаю, що Сергій підтвердить, що те, що ми дивимося по телебаченню, воно кардинально відрізняється від того, тому що хлопці, коли повертаються, ті і волонтери, і люди, які допомагають, вони так само шоковані. Вони розповідають такі речі, що ну, те, що ми бачимо з екранів, абсолютно інша, абсолютно картина, інша, інша да, сторона медалі. Тому я не дивуюсь, що вони були шоковані. Дійсно, можливо, їм не доходить об'єктивна інформація цим людям. Але це добре, що вони вже там були. І вони побачили реальний стан справ. Я думаю, що зараз і кошти, і субвенції більш ефективніше. Так, ви просто поясніть мені, я хочу зрозуміти. Ви як людина, яка волонтерством займається не один рік, яка так само з колегами допомагає військовим. Ви знаєте об'єктивні реалії? Ви знаєте, бо ви безпосередньо це бачите, а люди, які ухвалюють рішення на рівні державної влади, да, центральних органів, приїхали і були шоковані. От як це пояснити? Вибачте. Правда? Не можна ніяк пояснити. Оце ж я так зрозумів. Прошу, будь ласка. На прикладі звичайному проведу. Я як колишній командир там, немалого підрозділу завжди будував там внутрішню політику, що командир – це від слова «команда». Це так. Не від слова там «командувати». А, і я особисто усім говорив,
що вони, що я особисто за кожного з них несу відповідальність. І тому, якщо мені некоректно подали інформацію, чи її ісказили, то це моя провина в першу чергу. Що там дивуватись, четвертий рік ця територія підконтрольна українським військам, 4 роки там працюють його ж підлеглі, і він приїжджає, дивується, що... О, яка там ситуація. Ти диви, яка ситуація. А що він 4 роки робив? Він або не цікавився, або взагалі це був дешевий цирк, який ми спостерігаємо кожного дня з телевізорів, на майданах і таке інше. Коли люди самі... Оце була різниця, як ви казали, приїжджали задля піару чи дійсно подивитись. Якщо тут ціла була делегація, представники ЗМІ і тому інше, ну, їх реакція зрозуміла. Це був, ну, як на мене, це був дешевий цирк. Що таке 3 мільйони немає в бюджеті? Це смішні кошти для бюджету, щодо програми там реінтеграції та відбудування Донбасу. Шановні, ми обов'язково поговоримо про програму реінтеграції і, власне, здебільшого навіть території тут зрозуміло, да, про людей. Тому що я недаремно сказав на початку нашої програми, що коли люди деякі повертаються, то вони просто себе тут не знаходять і в кращому випадку повертаються назад. А хтось їде до Російської Федерації, ну, побачивши тут всю цю картину. А хтось взагалі їде, забирає сім'ї і кудись в Європу, і навіть в Україну вже і не мріє повертатися. А потім ми дивимося, а чого ж у нас, вибачте на слові, було 52 мільйони, потім казали 42, а зараз кажуть 36 чи навіть 32. Що ж тоді дивуватися, да? Все це ми з вами обговоримо після нетривалої реклами, вона там буде 2-10 хвилинки. Після неї ми повертаємося і продовжуємо нашу передачу. Будьте з нами. Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу «Київ Лайф» на телеканалі «Київ». Для вас із задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. Я нагадаю, принагідно, 223-09-71. Раптом, якщо у вас є запитання, точки зору, будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання. Принагідно, знову ж таки, нагадую, Сергій Тамарін, керівник Київського осередку Національного корпусу, і Андрій Кріпак, волонтер, громадський активіст, політичні діячі, голова сільської ради, є нашими гостями. Телефон я нагадав, гостей я нагадав. Після того, як ми почули коментар політичного експерта, тут щодо суми в нас виникли певні нюанси. Ну, 3 мільйони – це мало, може 30? Мені здається, що дуже мало. 3 мільйони на відновлення інфраструктури. Це, можливо, помилився експерт. Ну, можливо, так. Да. Пан Андрій, скажіть, як людей повертати, які кудись вже виїхали? Як робити так, щоб Донбас, от якщо ми говоримо про реінтеграцію, найкращий варіант – це коли люди, які там, і кримчани так само, подивилися б, що в нас тут все йде правильно. Реформи здійснюються, от такого немає, там корупція. Тоді вони, очевидно, десь би, знаєте, колегіальне таке колективне рішення було би і повернулося. А так, який ми приклад тут даємо? Ну, дійсно, треба почати з того, що треба що зробити для того, щоб люди не виїздили з України. Так. І погоджуюсь повністю з вами, що це основна економічна складова для того, щоб дійсно люди, які зараз на тимчасово окупованих територій, вони, як не є, вони ж приїздять і дивляться. Якщо вони будуть бачити, що тут йде розвиток економічний, що тут є робочі місця, що тут громадянське суспільство сформоване, що тут люди залюбки їх приймають до себе і співчувають, і надають якусь допомогу, то, звісно, це буде таким поштовхом, таким першим кроком для того, щоб повернути і території тимчасово окуповані, і щоб люди... Ті, які там, як кажуть, змінили свою думку про Україну, стали дійсно патріотами і раділи тому життю, яке є. Яке є. Слухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Да, здравствуйте. Добрий вечір. Ви знаєте, на мій взгляд, все-таки потрібно просто бути, скажімо так, поступательним. І то, що говорив кандидат в президенти Зеленський і президент, оно хотя бы совпадало на процентов 90. Что я имею в виду? Так. Вы понимаете, когда первый визит Владимир Зеленский, а он был до того, как его избрали в своем твите в интернете, он был Владимиром, а только стал президентом, сразу же переписали на Володимир. Это тоже все, это все детали, знаете, оно все влияет на общий результат и на настроение людей. Это первое. Второе, очень важно, вы понимаете, он говорил, когда был кандидатом, что вступать в НАТО только после референдума всеукраинского. Сейчас, когда он туда едет, и в НАТО выступал, и в Канаде вот недавно буквально выступал, он
об референдуме ничего не говорит. По крайней мере, во время официального выступления. Это тоже заставляет задуматься избирателей. Так, так, мы зрозуміли вашу, ну, скажімо так, лінію. Пан Сергію, референдум, НАТО, ну давайте і про НАТО поговоримо, бо ми ж прекрасно розуміємо, як Російська Федерація оцінює взагалі хоч якісь би, да, поступки України в напрямку. Ми не про Європейський зараз Союз говоримо, про НАТО саме, да? Але референдум, як, ну, джерелом-то влади є народ, так записано в Конституції. Ніхто цього не скасовував, ми є носієм влади, ми делегуємо владу, до речі, владі. Ми є джерело. А виконує цю нашу владу? Ота влада, яка там. Прошу, будь ласка, коментуйте. Я дещо прокоментую щодо питання. Будь ласка. Я дуже сумніваюся, що там перейменування Твіттеру щодо якихось там, ну, да, літературних питань має вплив на його політику. Навіть зміна його риторики. Певна, теж не має жодного сенсу взагалі. І ми вже, ну, десятками років бачимо, що те, що говорять, і те, що роблять, це або дві різні людини, або дві різні справи. І тому чекати треба дій. Саме дій. Тому що говорити можна багато про що. На, там, можна і мовчати. Да, це можна, але, да, робити діяти, це мовчки. Да. І це, да, по-перше. Так. А по-друге, щодо НАТО, ще в 2014 році я дуже цікавився цим питанням, тому що воно було для мене дуже цікаво. Ну, як от ми військові, зараз там воюємо, так, проти, так, там Росії, таке інше. А що, якщо ми були б в НАТО? Так. Але ж є, ну, звичайна річ, навіть якщо б ми вступили в НАТО, то цей конфлікт наш, самим же НАТО чи Європою, там вважається, більш вважався багато років внутрішнім. Цивільним. А в такому випадку НАТО ніколи не втручається навіть у вигляді миротворчих місій в країну, в якої немає зовнішньої збройної агресії. Тому вступимо до НАТО, не вступимо, на військову ситуацію нашу це ніяк не вплине. Може якісь додаткові розтрати появляться, які будуть вилучені з армії і підуть туди, де вони зараз не потрібні. Це може бути. Ви Трампа пам'ятаєте, коли він говорив про внесок, да, Сполучених Штатів, там 90% тільки Штати дають, а інші держави 10 добивають, ну хоч 80, звісно, так? Тобто нам довелося би бюджет НАТО і непогану суму класти. Ми ще не можемо там зрозуміти та проконтролювати, як Збройні Сили, як Міноборони витрачає кошти та направити їх на дійсно цільове використання, а говоримо про співпрацю з такою великою там воєнною військовою структурою. Дивіться, ми НАТО, так якось з теми НАТО зразу на місцевий рівень. А люди можуть проконтролювати, куди йдуть кошти? От ваші люди. Місцевий бюджет? Так, абсолютно. Звісно, звісно. Зараз... А чому на центральному рівні не можна це проконтролювати? Чому самі військові, як ви думаєте, ну, не можуть проконтролювати? Ми повертаємося, що дуже велика відстань між чиновниками, громадянським суспільством і населенням. Так. У нас простіше, у нас кожен день людина може прийти в ту сільську раду, може кожен день поцікавитися формуванням бюджету, куди йдуть кошти. Куди йдуть, які кошти, так. Плюс ця програма «Прозоро», програмний комплекс, зараз все видно. Я би хотів доповнити, можливо, прошу, трошки Сергія, що стосується НАТО. А яка альтернатива інша? Ну, на сьогоднішній день я не думаю, що є альтернативи для підтримки України в якраз військовому. Інших альянсів, інших не існує. Тому все-таки я думаю, що це правильний вектор президента НАТО і Європейський Союз. Щодо референдуму було, звучало така от посил такий від нашого глядача. Все ж таки, як інструмент, да, народовладдя, висловлення своєї позиції, це би варто було би, як ви вважаєте? Бо якщо... в нас один референдум був, не імплементовані абсолютно ці всі рішення, а ми, можливо, про це і поговоримо. Ви політик, ви теж на цій стезі, отам недоторканність, скорочення там кількості депутатів. Тобто люди ж бачите, як до влади ставляться. Ну, так, як висловилося ще 2000 року, зараз ситуація то в кращий бік теж не змінилася. Навіть у Верховній Раді взагалі там рейтинги. 3% чи там 4 довіри. Референдум все ж таки, референдум. Ну, по-перше, якщо обіцяв, треба тримати слово. Логічно. Референдум, як і вибори, пряма форма демократії. Тому що якщо ми хочемо побачити об'єктивну думку громадян, я думаю, що потрібно її проводити. Угу. Щоб референдуму хотів так ще додати. Прошу. Я б на місці от кожного
кожного політика, чи президента, чи будь-кого, ще б декілька років утримався б взагалі від слова референдум. Поясню чому. Після Криму, після Донбасу, для мене референдум це трошки визиває таку алергію, там, агресія з відчуттям справедливості починає в мені трошки грати, тому добре, що... Але якщо сказав, то треба ж... Це дійсно, правда? Це вірне рішення. Пан але Андрій у нас... абсолютно правильно говорить, тебе ж ніхто за язик то не тягнув, правда? Щодо референдуму, так. У нас є інша проблема, яку ви трошки раніше підіймали. Що робити з міграцією у бік Росії, з міграцією у бік Європи, як повертати людей? Поки ще в нашій країні живуть люди, які хочуть мігрувати в Росію... Не дуже вірно, мені здається, там гратись зараз з референдумами. Тому що, по-перше, так, це має зараз дуже погану тенденцію. Там три референдуми – Донецьк, Луганськ та Крим – було проведено. Як вони проводились, під яким тиском, і які вони, наскільки вони фіктивний мали вигляд, ми це бачимо. Ми це бачимо і знаємо. Вибачаюсь, у мене як у військового, до слова референдум – алергія. Але ж поки ще... Держава не створила всередині себе умови, які би повинні там політичні, економічні, для того, щоб люди хотіли тут жити і хотіли дійсно приймати рішення, як буде краще для країни. А якщо людина, там, другий пункт реформи охорона здоров'я, якщо людини болить зуб, то вона не буде думати ні про національні інтереси, ні про щось інше, буде думати, як вилікувати себе. Тому давати зараз суспільству, яке має такий соціальний надкол, зневірене і трошки розчароване попередньою владою, очікування від нинішньої влади, давати зараз право таких глобальних рішень, ну, не на часі. Ви праві, але, пан Андрій, коли от я чую деякі такі тези, да, мовляв, настрої, да, в суспільстві, от вони такі-то, очевидно, оця тема не пройде, то тоді давайте референдум не проводити. А тільки от воно тільки за 50 заскочило, о, тут можна і провести. Ну, це ж, очевидно, від держави, ж, да, від влади залежить, наскільки так дати людям, ну, впевненість, да, в завтрашньому дні, що потім тут і буде той рейд, ну, верніше, той відсоток, чи люди будуть за якісь реформи, чи будуть проти, чи якийсь рух інтеграція буде їм сприйматися позитивно, чи негативно. Ну, на місцях, можливо, по-іншому це все сприймається, але, ну, а держава тоді навіщо? Навіщо влада тоді? Навіщо тоді Кабмін, Верховна Рада? У нас парламентсько-президентська форма. Навіщо тоді президент? Якщо на місцях люди все можуть зробити і зможуть зробити самі. От скажіть, прошу. Якщо центральна влада хоче врахувати думку, то проводить потрібно цей референдум. Якщо вони можуть самі прийняти рішення і рухатися в цьому напрямку, то дійсно, можливо, і не потрібно. Але ж, я думаю, що важлива думка. Ну, це важливе питання для держави, і не всі компетентні. Тут погоджуюсь, що може бути не зовсім об'єктивна думка потім населення. Але задача держави – надати всю інформацію відкрито, об'єктивно, для того, щоб людина, ідучи на референдум, могла чітко знала, об'єктивно, так, чітко розуміти і прийняти зважене рішення. Тому це інформаційну певну кампанію треба проводити, звичайно, і пояснювати людям. Да? Я вибачаюсь, так, так, прошу, два слова буквально. Так, у референдуму є зараз ще одне негативне соціальне значення. Зараз треба шукати шляхи, як об'єднати та консолідувати 100%. Наше населення. 100%. А ми будемо знову підіймати питання, які тільки його розколюють. Я от вам скажу зараз для об'єднання і консолідації. От ви послухайте, зараз вам буде цікаво. Значить, з'явився законопроект у Верховній Раді. Значить, відповідальність за нецензурну лайку. Да? Тобто, є людина, пані Богомолець, всі знають її, вона лікар. Свого часу її там пропонували... віце-прем'єр-міністра профільного, зараз вона комітет профільний очолює у парламенті з питань охорони здоров'я. От вона ініціатором є законопроекту щодо того, що відповідальність на 15 діб, якщо десь лайка якась лунає. Скажіть, будь ласка, от у нас в суспільстві все так класно, що нам тільки отакі да, законопроекти. Я розумію, якщо все було б, ну, просто, і от цього б не було б, там антикорупційна боротьба, охорона здоров'я, соціально-економічна ситуація, а так уже сіли би, да, наші парламентарі думають, що ж ще ж таке зробити? Походимо-ходимо, нема ж, все ж ухвалили вже, да? Суспільство просто розвивається, все класно, ВВП на душу населення, як в Норвегії, да, чи там в Австрії. І от, о, висловлюється нецензурно, давайте щось там з відповідальністю. Скажіть, от це нормально взагалі? Не хочу оцінювати, дійсно потрібно ставити пріоритети і вивчати їх, і... Я з повагою дуже ставлюсь до пані Богомолець. Думаю, що вона б дуже гарні могла дати ідеї в галузі охорони здоров'я. Тому... Де Матюкальці?
Так, значить, проєкт закону про протидію лихослів'ю. Це так називається, вперше чую. Ну, добре, я ж нічого. Про дематюкацію мови. Я колег попрошу, дякую вам щиро за те, що приберіть оце. Приберіть. Тому що ми тут серйозні речі обговорюємо. Ми обговорюємо ситуацію на Донбасі, на тимчасово окупованих територіях. Ми говоримо про референдум, про народовладдя, про реформи знизу, про те, як взагалі люди дивляться в завтрашній день і що нам завтра розповідати своїм дітям. І наскільки ми маємо їм давати якусь, я не знаю, перспективу, да, що тут, в нашій державі, далі все буде не так погано, як зараз є. А оце no comments, як кажуть. У нас є глядач, слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий вечір, говоріть. Кажіть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Значить, так, повернути Донбас. Україна повинна перейти на європейську систему оплати труда. Так. Почасовая. Допустим, поставили цель 5 євро в час. А що не 10? 5 євро в час. Для цього, прежде всего, вводим для шахтеров, металлургов, вот, это особо вредные условия труда, их надо уважать в другое. Но это возможно при полной национализации всех энергоносителей и всего. Поэтому я считаю, на нашей территории будет почасовая котировка в час, присоединиться Донбасс. Дякуємо, шановний. Ми цінуємо вашу позицію, але якщо в нас зарплата така з гульки ніс, то хоч погодинно будуть нам платити, хоч похвилинно. Від цього, вибачте на слові, ситуація, ну це так я от бачу, не зміниться. Але тим не менше, давайте ми трошки не так, бо, ну, можливо, ви відреагуєте там погодинно, не погодинно. Справедлива має бути якась зарплата, так? Я можу сказати, що якщо це 5 євро було сказано просто для прикладу, ну, це для прикладу і було сказано. Середня зарплата набагато вища у нас. А особливо у шахтарів та металургів. Я багато людей з Донбасу, з Луганську, ну, з Донецьку, з Луганську, навіть з Маріуполя, того ж, які працюють на заводах, у них дуже високі і нормальні заробітні платні. Але, так, да, це дуже там важка та праця, яка шкодить здоров'ю. І тому, ну, яка б вона дійсно не була, це щодо питання створення соціально сприятливих умов для того, щоб люди не їхали звідси та мали бажання повертатись. Тут треба врегулювати інші, в першу чергу, там, структури, які контролюють це, щоб вже ставити там якісь питання. Про справедливі речі ми зараз поговоримо. Все ж таки, давайте, щоб крапку якусь таку поставити. Оце розведення військ, про що і пан Мироненко говорив, який включався. Це можна вважати, або як ви думаєте, да? Це може бути початком якогось такого дійсно врегулювання ситуації, тому що, як абсолютно справедливо, і ви це прекрасно знаєте, на місцях про це говорять, всюди це говорять, людям треба мир. І з чого все одно треба починати? Дійсно, люди втомилися від війни, від агресії. Люди хочуть миру. Навіть ті, які, ну, по-перше, ті, які там безпосередньо поруч, і люди, які навіть тут Київ, Київська область, інші регіони, так, Західна Україна. Це ж постійно ми дивимося, постійно відчуваємо на собі, переносимо цей негатив. І всі хочуть дійсно, щоб і хлопці наші повернулися зі Сходу до своїх сімей. Це, мабуть, завдання номер один для всієї держави. Волонтери продовжують допомагати військовим? Ви знаєте, відверто скажу, почалось моральне вигорання, і волонтерський рух потихеньку, ну, якщо брати 14-й рік, 15-й, 16-й. Коли пік був такий. Коли так, пік, коли, да, це коли, єдиний взагалі був. Да, взагалі єдиний. Єдине, як кажуть, джерело постачання туди і бронежилетів, і касок, і техніки, і харчування, екіпіровки. Тому на сьогоднішній день, можливо, держава вже більш включилася, вже наші європейські партнери і міжнародні спільноти долучилися. Вже, можливо, не така потреба є сьогодні і в екіпіровці, і в якомусь обладнанні. Але все рівно є там потреба. Я знаю, що от у нас в селі сім'я одна займається, вони в'яжуть сітки ці маскувальні там, для безпілотників, для іншої техніки. Десь раз в квартал ми передаємо. Ну, не багато, бо загружаємо, хлопці везуть,
необхідні речі, що там потрібно. От взимку там плівку возили, була така потреба. Менше вже зараз продукти харчування. Цигарки, ну, таке. Такі от речі. Виключно як подяка. Ну, нема такої необхідності, а як повага і підтримка цих хлопців. Тому що завдяки ним ми сьогодні тут працюємо, про щось можемо говорити, думати. 100%. Спимо спокійно, наші діти в школу ходять. Тому низький їм уклін, і чим можемо, будемо допомагати і далі. Пане Сергію, розведення, це можна вважати, ну, якимось початком дійсно врегулювання ситуації? Зараз ще доповню попереднє питання дуже коротко. Прошу. Мене дуже обурює такий факт. Тобто, перше, емоціональне там вигорання волонтерів я дуже добре розумію, тому що дійсно це було декілька років єдиним джерелом. Не тільки того, що ви сказали, там і зброї, і апгрейдів якісь на зброю, і навіть набоїв, і тому інше. Допомагали всі мисливці, спортсмени, стрілки. Була величезна допомога. Це добре, що трошки, ну, не вигорання, а не так багато люди повинні вже на це втрачати увагу, тому що все-таки держава більше фінансує зараз армію. Як би там не було, 14-15 рік, те, яка зараз армія, це дві різні речі. Тому це добре. І волонтерів я добре розумію. Але, як, не знаю, це, щоб не лаятись, висловитись, те, що... Законопроект? Ще ж не прийнято. Він ще не закон. Це пець. Коли я чую, що люди втомились від війни, мені, ну, так трошки дивно. А хлопці на нулі не втомились від війни. А танкісти, які там регулярно їздять на смерть кожен день в цих консервних банках, вони не втомились. Снайпери не втомились, розвідники не втомились. Всім добре дуже на фронті. А люди втомились від війни. Люди втомились від того, що їм на все пофіг, вибачте, будь ласка. І те, що більшість населення там аморфна і чекає від когось яких рішень, хто за них прийде і зробить їм краще, і ще не усвідомила, що ж їй робити там, якщо волонтери там зрозуміли, військові, добровольці, люди взагалі згуртувались, об'єднувались, там консолідували суспільство навколо української ідеї та української державності нарешті. Угу. Тому що війна на Донбасі – це єдиний наш перший такий виклик для держави. Звичайно, звичайно. У новому тисячолітті. А хтось там втомився десь. Ну, це взагалі людини, які, я вважаю, сильно і не напружувались. Тільки ці люди могли собі дозволити втомитися. У нас часу мало, да. Все ж таки оце розведення, воно може? Ну, де як ви от вважаєте? Для мене це дуже програшна ситуація. Програшна як для військового, ну, як для колишнього військового, я розумію, що таке контроль за територією, що таке контроль там домінуючих висот. Так. Якщо ми говоримо про Станицю Луганську, це дуже вигідний ландшафт для наступу. Хоч в нашу сторону, хоч з нашого боку. Тому що це початок річки так. зруйнований міст. І домінуюча висота знаходиться там з нашого боку. Тобто це плацдарм, з якого ми можемо починати там наступ та звільняти нашу територію. Або якщо її ми віддамо, будемо оборонятися десь вже все ближче і ближче до Києва. Ну, як людина не військова, коли розведення так, йде, це звісно, не, звісно. Не але, віддаємо ж територію, правда? Але на моєму власному досвіді, я за 5 років не бачив жодного працюючого припинення вогню, розведення військ чи там якихось припинень, ну, якихось домовленостей. Вони жодного дня не працювали. Кожен день гинуть люди, і цей політичний такий фарс, зроблений на маленькому там, на маленькій частині території, який, ну, тільки послаблює нашу обороноздатність, взагалі, ну, носить жодного перспективного характеру. Але ж я згоден, я так завжди кажу, і що немає вирішення суто військового чи ж суто політичного конфлікту. Повинен бути сублімація всіх цих напрямків. Але це більше схоже на от передвиборчу там якусь агітацію. Бачите, ви зачепили тему, яку я просто не можу, у нас 10 хвилин до закінчення, ну як же, да? От... Пане Андрію, коли говорять от партія миру і партія війни, тобто я розумію, що це такий трошки, ну, спрощений підхід, це ж такі собирательні, як кажуть, да, поняття, що партія миру – це якась от команда або політики, або когорта, да, людей, які так дивляться на ситуацію, а партія війни – це так само, да, от частина людей, знову ж таки політиків, які ситуацію сприймають по-іншому. Це правильно такий водорозділ? Чи все ж таки... Не можна так тільки біле і чорне. Прошу вас. Я впевнений, що це політична маніпуляція, маніпуляція думки людей. Я не знаю жодної людини, яка б сьогодні сказала, я за війну. Нема таких ні політиків, ні громадян. І я впевнений, що і хлопці, які там сьогодні знаходяться, вони за мир. Всі за мир. Тут, вибачте, цими лозунгами прикриваються навіть ті люди, які, можливо, цей конфлікт і цікавий. Так. Давайте чіткий план.
От ми за мир, да? Хтось вийшов на трибуну, сказав, я за мир. Угу. Дай чіткий план, угу. Як ти бачиш цей мир? Угу. Ні в жодному разі не віддавати своїх територій і не змінювати свої принципи. Тому, якщо це не в ущерб нашій державі, то, будь ласка, давайте мир. Вас самого не дивує ситуація, що на тих чи інших кампаніях, да, передвиборчих, дуже багато людей виходить і говорить, ми там те-то. А ніхто не пояснює, як. І що класно, да, виглядає, а от як, очевидно, або не знають, або не знають. Є звучить таке. Тільки що. Кожне питання... Підвищимо, там, я не знаю, там, до 15 євро там, за годину зарплату. А як? Звідки брати? Ви як економіст. Є в нас гроші, щоб підвищувати настільки? Очевидно ж, немає в бюджеті, правда? Поборемо корупцію, гроші знайдуться. Ага, отак. А як побороти? То вийди до людей, наприклад, ну, у нас ж багато там іде, да, 6 тисяч кандидатів іде. Верховна Рада, 423 людини, 6 тисяч вже. Да? І от так, щоб почути чітке як... Ну, від кого чуєш, від кого, а в більшості, то ні. Пан Андрій, прошу, будь ласка. Ну, тому що, я як казав, говорити і робити – це дві різні речі, тому... Так, ти ж йдеш до людей, люди ж теж не дурні. Чому в нас кажуть, що в нас в людей коротка пам'ять? Ті люди, ваша команда, ваші однодумці, люди, з якими ви спілкуєтеся, можна сказати, що в них коротка пам'ять? Чому ні. Так до виборців, до громадян якось політики ставляться не, неадекватно? Виборців? Нема сьогодні звітності, відповідальності, так. Безкарність повна, нема процедури відкликання депутата. Да? Наобіцяв, громада його обрала, жодної обіцянки з'явиться через 5 років, знову коли будуть вибори, і буде розповідати, що я щось зробив. Або зробить перед самими виборами. Так, або зробить перед самими виборами. Ну, сьогодні ж ми бачимо, що деякі діючі депутати, балотуючись знову, витрачають на свою виборчу кампанію більше коштів, ніж він залучив на свій виборчий округ. Це не секрет, ми ну, повсюдно це. Тому людям важливо дивитися на питання, скільки ж кандидат витрачає на свою виборчу кампанію, особливо ті депутати діючі. Зовсім інше питання на місцевому рівні. Закон про місцеве самоврядування передбачає щорічне звітування місцевих депутатів, сільських голів перед громадою. Тобто хочеш, не хочеш, звітувати маєш, так? Хочеш і маєш, і з громадою ти не пожартуєш, тому що ти кожен день ходиш серед цих людей, тебе там, до тебе заходять в кабінет, і громада, якщо якесь питання, обов'язково збори, ну, які питання вирішуємо разом, тому що... Як добратися до депутата Верховної Ради? Деяких ми навіть не знаємо, де вони там. Не то, що живуть, а де в нього кабінет, прийомник, як до нього попасти на прийом. Ну, от це і є проблема. От ви представляєте політичну силу, і деякі ваші колеги і члени команди, от вони свого часу йшли по округах, да, до парламенту, а зараз в списку. Так. Є така думка, що, мовляв, треба повністю відмовлятися від мажоритарки. А є думка інша, що а якщо в списку будуть люди, а як до них то достукатися? Тут пан Андрій абсолютно справедливо говорить. Я дуже бо коли це мажоритарник, ти ж його бачиш, да? Він по округу має ходити, він десь там ще й живе поруч з тобою. Ну, очевидно. А якщо він в списку, як? Це прошу? Повинна бути така фундаментальна форма взаємодії з депутатами. Тобто на рівні місцевих виборів, хоч на рівні Верховної Ради, вони беруть на себе певні обов'язки. Ну, да. І їх звіт... як місцевих депутатів, повинен бути не менш чіткий перед народом, перед людьми, і він повинен за нього ну, не менш чітко там, нести відповідальність. Що він зробив, які його дії, що він зробить. Політичну відповідальність. Звісно. Ну, правильно, так політичну відповідальність вони і несуть раз на 5 років. Немає процедура відкликання. Да, процедура відкликання, яка відкликання. Дозволила взагалі, ну, все, люди обурені. Ну, немає. Те було, ну, це контракт. Ми наймаємо людину, ми платимо налоги, вона їсть з наших грошей, тобто вона повинна працювати на нас. Ми ж з цього починали, що народ є єдиним джерелом абсолютно, державної вірно. Влади. І зараз ми обираємо собі людей і не знаємо, як їх 5 років після цього терпіти. Ну, це дуже погана практика, і вона повинна змінюватись, як було сказано, знизу це теж дуже добре, якщо хоча б на місцевому рівні починається інша форма взаємодії. Але потрібно там заборонити такі явища, як цільові гроші, які виділені там на ремонт доріг. Приїжджає депутат і каже, подякуйте мені, це ж я зробив, це ж моїх рук справа. Ні, це справа держави, яка виділила на це гроші. Потрібно чітке відповідальність за те, що в рамках його повноважень може втілювати. Коли ми тут про недоторканність депутатську говоримо, оскільки я тут працюю, і не лише тут, я тільки про це і кажу.
бо її ж ніхто ще ж не скасував, то виходить так, що всі типа за, а як тільки до них, да, коли вони туди потрапляють, думають, це ж і мене буде стосуватися. То як от як людині, от як би ви порадили б, да, людям зрозуміти, от хто лукавить, а хто... Це важко, звичайно, але ну, хоча б мінімізувати, да, щоб людина тут наговорила на локшину, да, на вуха навішала, а потім, коли туди потрапила, о, так це ж круто, це ж комфортно, що ж я буду себе вже так обмежувати? От як людям не повестися, вибачте за непарламентський сленг? Прошу. Ну, недоторканність однозначно потрібно знімати, я не розумію, за які заслуги депутат Верховної Ради недоторканий. Він якийсь особливий, чи він не така ж людина, чи вони вважають, не з того села, чи не з того міста. Вони вважають так. А за що переживає? Тут, якщо недоторканність, то мене повинна там, я не знаю, там поліція не чіпа, чи там... Значить, якийсь шлейф, очевидно ж, є, да. Правда, за людину? Не порушуй закон, будь ласка, будь як всі. Я вважаю, що ну, не потрібно маніпулювати на питання недоторканності, і один раз потрібно проголосувати, зняти цю недоторканність, і на цьому крапка. Ну, тут вже ж були подвижки, бачите, але ж я думаю, проголосувати так, щоб себе зразу зняти, ну, для наступників, так як же ж проголосувати для наступників, коли половина так само хоче туди пройти знову? От розумієте, в чому я кажу, да, проблема, прошу, будь ласка. Це кругова порука. Кругова порука. Говорити про це... копать, пам'ятаєте свою пісню? Так, говорити про це в рамках підвиборних обіцянок – це одне. А коли це вже буде стосуватись особисто тебе, це вже інше. І навіть, ну, нащо на недоторканність? Ну, мабуть, у людини там душа неспокійна, і дійсно є за що переживати. Там, ну, в лапках я маю на увазі, що... Працюю як людина у Європі, по всій Європі люди на дійсно по-нормальному на велосипедах, ні для екранів, телевізорів, ні для там серіалів, їздять на роботу. Там я був в Швеції, був в Стокгольмі особисто, бачив, як до парламенту добираються депутати. В Естонії, там в Літві така ж сама ситуація. Ніхто не ховається від народу, бо... Ну, бо вони ж отак з народом, да. Шановні, 2 хвилини в нас до закінчення. От дивіться, такий ще момент хочеться вас просто зрозуміти. От кажуть там про нові обличчя, про оновлення. Ну і нинішня ж Верховна Рада, вже ж куди ж те оновлення? Вже на 50% чи на 60% відбулося оновлення. А потім ми бачимо той туди, той проти тих, той туди, той так. Оці всі шури-мури, да, всередині політичні. І зараз ми знову чуємо про нові обличчя, про оновлення, про нову кров. А як же досвід тоді, да? А як практика, а як реальний сектор, наприклад, економіки, а як відчуття те, от, про що ви говорили, інтересів людей на місцях. Ну, от я, нові обличчя добре, а БЕК оцей, його ж теж треба мати, очевидно, скажіть. Однозначно, оновлення, ну, особисто для мене, це не формальна зміна особистості чи прізвища. Дійсно, це формат інший повинен формат бути людей. Інший. Угу. Люди повинні бути освічені, люди повинні мати якийсь багаж за собою, практичний досвід. Людина повинна себе зарекомендувати як гарний фахівець. І чому йдуть в парламент? Ну, якщо ми говоримо сьогодні про парламент, що ти там будеш робити? Основна функція народного депутата. Закони писати? Для кого будеш писати? Якщо ти знаєш потреби громадян, то ти будеш ідеш і кажеш, я буду писати для вас закони, щоб вас тут на місцях краще стали. Зрозуміло. Дуже коротко, да, буквально 30 секунд. Нові обличчя, нова кров. І досвід. Досвід. Що я побачив щодо досвіду на прикладі військових? Я побачив колишніх військових, які здавали території, здавали військові частини, здавали райвідділки поліції. І я побачив молодих хлопців, серед яких був і я, які просто прийшли виправляти це там своїм прикладом. Тобто, ну, їм не дуже допоміг досвід зберегти присягу. Дивіться, я так зараз коротко, аби скажіть просто одним словом, готові виправляти? Так. Ви готові управляти? Прекрасно. Я щиро дякую вам, шановні, за участь в нашій передачі. Щиро дякую за активність, за увагу всім нашим глядачам. Сергій Тамарін, керівник Київського осередку Національного корпусу, Андрій Кріпак, волонтер, громадський і політичний діяч, голова сільської ради, були нашими гостями. Шановні друзі, зараз буквально у нас пауза, потім випуск новин, потім ми о 21:30 повертаємося і продовжуємо наші передачі. Їх буде 2 з наступними гостями і на наступні теми. Будьте з нами.